колишніх медиків на роботу безкоштовно возитимуть таксі. Українські тест-системи вже готові до використання, а киян об'єднала спільна віда. Ательє на Позняках безкоштовно шиють маски. Про це і не тільки у столичних новинах, у студії Лілія Гулей. Вітаю. 26 випадків інфікування коронавірусом. Така остання статистика в Україні. 3 випадки летальні. COVID-19 зафіксований у Чернівецькій, Івано-Франківській, Житомирській, Дніпропетровській, Донецькій, Київській областях. У місті Житомирі і в столиці. Хвороба шириться всередині країни. Наразі перевіряють понад 300 підозр. Водночас перший чоловік, у якого виявили коронавірус, одужав. Сьогодні його випишуть з лікарні. Тим часом у світі статистика смертельної недуги щодень погіршується. Уже понад 240 тисяч інфікувань. Кількість померлих перевищила 9800. Іспанія стала 4-ю країною світу, де від коронавірусу померло понад 1000 людей. Заражених у цій країні майже 20 тисяч. Але найгірша ситуація в Італії. Там загиблих уже більше, ніж у Китаї. 3405 смертей і 41 тисяча інфікованих. Померлих не встигають хоронити, крематоріїв у Бергамо не вистачає, колонами катафалки вивозять в інші регіони країни. Попрощатися з померлими рідні навіть не мають змоги. Суворий карантин запровадили і для 40-мільйонної Каліфорнії. Губернатор Гевін Ньюсом наказав жителям найбільш густонаселеного штату залишатися вдома і виходити на вулицю лише у разі нагальної потреби. Це перше суворе обмеження запроваджене на рівні окремого штату. Заборона діятиме, допоки ситуація з коронавірусом не стабілізується. За останніми даними, у 50 штатах США зафіксовано понад 13 тисяч заражень. Лише за добу зафіксували нових 3 тисячі випадків. Померли від недуги 155 людей. За нашими оцінками, у найближчі 8 тижнів на коронавірус захворіють 56% населення штату. Це понад 25 мільйонів осіб. Штат Каліфорнія видає обов'язково до виконання розпорядження залишатися вдома, яке поширюється на весь штат. На роботу мають ходити лише ті, хто працює у життєво необхідних секторах економіки. Продуктові крамниці, аптеки, банки тощо будуть працювати і надалі. Усі заходи, необхідні при надзвичайній ситуації, вже давно впроваджуються і у Києві. Про це повідомив перший заступник голови КМДА Микола Поворознак. Зараз документи щодо запровадження режиму надзвичайної ситуації проходять юридичні процедури. План обмежувальних заходів у столиці увели ще кілька днів тому, зауважив посадовець. Не наражати себе на небезпеку і не виходити без нагальної потреби з дому, вкотре закликав містян мер Києва. Хочу наголосити, обмеження ввели не просто так. Ситуація надто серйозна. Ми всі з вами повинні виграти час, бо якнайменше людей повинно захворіти. Ми не знаємо, скільки насправді серед нас інфікованих людей. Вони можуть не захворіти саме, але можуть переносити інфекцію. Дбайте, будь ласка, про свою безпеку та безпеку людей, оточуючих нас. Також мер повідомив, що столичних сімейних лікарів та службу невідкладної забезпечили швидкими тестами на визначення коронавірусу. Міська влада розробляє маршрути довезення до робочих місць медиків. Кличко подякував службам таксі «Болт» та «Убер», які взялися безкоштовно перевозити медичний персонал до лікарень. Щодо захисних масок, 62 тисячі столиця закупила вчора і ще 100 тисяч очікують найближчим часом. І перша партія українських тест-систем для виявлення коронавірусу вже готова до використання. Над її розробкою ще із січня працювали науковці Інституту молекулярної біології і генетики НАНУ. Відколи стало відомо про епідемію нової хвороби в китайській провінції Хубей. Водночас і від іноземних експрес-тестів не відмовлятимуться. У найближчі 48 годин очікуємо прибуття в Україну з Китаю. 10 мільйонів високоточних лабораторних тестів, які будуть розподілені по всіх куточках України. 10 апаратів штучної вентиляції легень. 1 мільйон масок, які надійдуть в українські аптеки. 100 тисяч масок підвищеного захисту для лікарів і працівників поліції. 400 тисяч експрес-тестів та 10 тисяч літрів дезінфікуючої ріднини.
На роботу із запізненням на 2-3 години дістаються тепер кияни. Черги на зупинках так само довжелезні, а багатьом доводиться ще й пересадки робити. Ми продовжуємо відстежувати ситуацію з трафіком у місті і ось якою вона була вранці. Кілька годин очікування транспорту у величезних чергах. Так розпочинається шлях на роботу жителів Києва. На одній з ключових зупинок поблизу Чернігівської люди годинами виглядають 118-й автобус. Він, бо єдиний, може привезти їх до центру міста за прямим маршрутом. В центр на Бесарабку їхати треба. Вчора я раніше виїхав, то я добрався десь за годину. А сьогодні не знаю, може і додому вернуся. Людей беруть мало, а всім же ж на роботу треба попасти. Так хіба нормально, скажіть? А чого 33-й автобус пройшов? Скільки людей? Десь 8 штук. А це ми стоїмо в черзі. І скільки пройшло автобусів? Два. Більше 10 у салон не пускають. Такий жорсткий регламент перевезень вкупі з поганим настроєм просто виводить людей з психічної рівноваги. Прийшов автобус, забрав народ і уїхав. І от наступний автобус прийшов більше, ніж через час. Можна нормально їхати? Що от це таке твориться? Я встала пів п'ятого, так? Мені ще 12 треба годин працювати і не можу до роботи доїхати. І коли доїду, я не знаю. Це нормально? Один з автобусів таки заблокували. Люди почали займати всі місця в салоні, більшість залишилась стояти. Хоча б 5-6 чоловік можна, це ж на роботу люди їдуть. Не гулять же, да? Пусть днем там сочиняють от ці от норми, видержують. Повинно бути 20 чоловік. Зайшло повний салон. Вийшли, домовили, щоб вони вийшли. Ну, всі остальні виходить не хочуть, щоб було 20. А я не маю права їхати. 20 чоловік буде, я поїду. Густо-часто викликають патрулі. Поліцейським доводиться дискутувати з упевненими в своїй правоті містянами просто в салоні. Якщо надалі ви будете сидіти, то ніхто нікуди не поїде. Всі стоячі виходять з автобуса. Ви можете тут стояти до завтра. Зараз усі виходять і заходять по одному. Кондуктор порахує кількість пасажирів. Ніде яблуку впасти на зупинці, що поряд з площею Тараса Шевченка. Близько 7 десятків людей очікують на тролейбус. Черга простягнулась кількасот метрів. Я їду до Незалежності, а потім до Бесарабки. 7:17, вже час 15, я вже жду. Тільки брали побільше людей тролейбус і було легше, а зараз тільки по 10 чоловік і така черга. Я тільки прийшла, а вчора стояла 2 години. З півосьмої до десятої. Дві години і бігаємо, наче дурочки ті є. Рідко їздять і мало пускають в салон. Пасажири нарікають на водіїв тролейбусів, що ті дозволяють одночасно їхати лише 10 людям замість обіцяних 20. Тільки брали побільше людей тролейбус і було легше, а зараз тільки по 10 чоловік і така черга. Ну, смотрите, если двойной троллейбус, первую половинку 10 и во вторую половинку 10. Если одинарный, то пускай будет 10. У масках та без скандалів кияни заходять у транспорт. Кажуть, такий карантин лише збільшить кількість хворих, бо якщо дистанція зберігається в салоні тролейбуса, то вона повністю відсутня між людьми у черзі на вулиці. Юліана Діткун, Арман Лазарян, Андрій Гегеля, Катерина Богданова, телеканал Київ. Аби зменшити транспортну напругу, дещо змінили маршрути громадського транспорту, деякі з них подовжили. Крім того, сьогодні курсують 200 додаткових маршруток. Більшість транспорту пустили у спальні райони. Пошиємо маски безкоштовно. Таку волонтерську місію добровільно зголосились узяти на себе працівники звичайного ательє на Позняках. Ми дізналися про це із соцмереж і вирішили перевірити, чи справді шиють там захисні маски. Це Позняки – один з густонаселених районів столиці. На дитячому майданчику бавляться діти, але всі вони разом з батьками без масок. Оксана теж. Жінка обійшла майже всі аптеки, однак в жодній не змогла знайти засобів захисту для себе та малюка. Проте нещодавно вона побачила допис в соцмережах про ательє, де маски можна отримати безкоштовно. Ну от ми зараз вийшли з дитином прогулятися, хоча б просто прогулятися по вулиці, подихати воздухом. От, і я думаю, ну зайду на удачу. Как говорится, ну у них сейчас нет, хорошо, значит, будет позже. Предложили зайти вечером.
Це ательє по вулиці Чавдар, 18, що на Позняках. Раніше тут шили та ремонтували одяг. Проте під час карантину почали шити маски. І вони тут розходяться, як гарячі пиріжки. Біля ательє часто черга з 5 людей. Власниця пані Оксана розповідає, ідея шити маски для киян виникла спонтанно. Просто хотіла зробити добру справу. Я виложила в Фейсбук пост о том, що ми можемо предоставити 1-2 масочки населенню безплатно місцем, хто підійде. Бросила все це в групу «Осокарки Позняки Харківський». Такі обороти прийняла, я даже сама не ожидала. Люди начали обращаться. Буквально в перший день були дзвінки, закази, предзакази. У нас до сих пор как бы не хватає там сил отшивати це все. Щодня в цьому ательє шиють близько 500 масок. Інколи працюють до опівночі. Безкоштовно тут роздають по 1-2 маски в одні руки. Кожна наступна за символічну плату. Однак, якщо людина не може заплатити за кожну наступну маску, її дарують просто так. У нас ательє із дорогих, так сказати. Ну, дуже часто бувають ситуації, коли приходять, допустим, дівчинка-інвалід без ног. Ми не беремо оплату з таких людей. Вони нам, по суті, нічого не рішають, як би це копійки, а для чоловіка просто, щоб люди розуміли, що ще є добро в цьому світі. А дехто з киян відповідає вдячністю на вдячність, адже добро краще примножувати. Позавчора зайшла дівчинка. Взяла одну маску, оставила мне букет цветов, кстати, вот заявочки на маски, на новые. И зашла одна девушка, просто так положила на стол 500 гривен, сказала, это вам на расход ткани. Честно говоря, я даже не ожидала. Однак були випадки, коли просили півсотні масок в одні руки. В ательє кажуть, стільки одній людині не дають, бо найчастіше це спекулянти, які потім перепродають товар. Вікторія Кисельова, Катерина Бенько, Юлія Федько, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ». Такі події цього часу. Оновимо інформацію о 16:00. Після невеличкої паузи в ефірі новини спорту. Дочекайтесь. В ефірі «Спорт» має вітання. Першим ще до відповідного рішення Кабміну чемпіонат зупинили, а точніше завершили через пандемію коронавірусу в українському баскетболі. Претендентом номер один на золото у чоловічій суперлізі був «Київбаскет». Підопічні Айнерса Багацькіса готувалися у плей-офф подолати усі сходинки до титулу. Але змагання навіть не дотягнули до чвертьфінальних стадій. Сезон зупинили остаточно ще до завершення регулярного чемпіонату. Через те, що закрили повітряний простір, Багацькіс залишився в столиці і розповів, чого забракло команді, яку зараз розпустили для більш вдалого виступу. А забракло насамперед часу, бо кияни змагалися ще й у Кубку Європи і зіграли менше матчів за Дніпро, який став зрештою чемпіоном. Хай там як, а завершити сезон в умовах пандемії було вірним рішенням, переконаний Айнерс Багацькіс. Во-первых, нам не надо думать, не надо смотреть, что делают вокруг другие страны, другие лиги. Нам надо исходить из ситуации, которая у нас. И, конечно, спорт – это важно, победы важно, там, наслаждаться спортом, шоу важно, но победы важно. Но самое главное – есть здоровье. Да, и сейчас, когда мы делаем, принимаем такие меры, мы где-то избегаем каких-то последствий. И, как вы знаете, не надо бороться с последствиями, надо бороться с причинами. И я думаю, что в ближайшие недели все лиги и те, которые пока приостановили свои чемпионаты, и они закончат тоже. Потому что, как я со стороны тренера, я сейчас не представляю, что сказали, приостановили, давайте 2-3 недели там поотдыхайте, потренироваться все равно не можете, а давайте потом сыграем. Как ты будешь играть, что ты будешь играть. Да? Все равно ничего в этой жизни нет важнее, чем здоровье людей. Карантин наклав чимало обмежень, у тому числі і на киян, які не уявляють свого життя без занять спортом. Зачинені басейни, спортзали, фітнес-центри залишають фізкультурникам проявляти ініціативу у межах власних квартир. Утім, це влаштовує не усіх. Деякі любителі бігу, що звикли до щоденних пробіжок в своєму клубі, не відходять від спортивних звичок і після роботи, а карантин не усім дав змогу піти на самоізоляцію. Вони виходять на доріжку стадіону двічі-тричі на тиждень в вечірній час. Спілкування з однодумцями, звісно, з утриманням соціальної дистанції у кілька кіл, у невисокому темпі, на свіжому повітрі нормалізують психологічний стан. І це теж є певним захистом, вважають фанати бігу, якими опікується призерка Олімпійських ігор Ірина Ліщинська.
Сейчас важно, да, перейти в лайтовый режим. Даже профессиональные спортсмены, они корректируют свою подготовку или они уходят где-то там самостоятельно это выполняют, где нет вообще контакта с людьми, да, потому что нужно в любом случае готовиться. Да, они ходят на стадион, не ходят, не ездят общественным транспортом, потому что всегда нужно заботиться о своем здоровье. Мы не можем тренироваться в обычном режиме в крытом стадионе в Манеже. Мы тренируемся на свежем воздухе, но это классно и приносит такое же удовольствие. А президент «Динамо» Ігор Суркіс взяв участь у інстаграм-флешмобі. Він пожонглював туалетною бумагою і кинув виклик головному тренеру киян Олексію Михайличенку. Ну, а наразі це все. До зустрічі.